Senden kan. Це Артем. Ну, Артем то Артем. Яка тематика проекту в тебе, Артем? Сервіс, серверна частина сайту доставки. Окей. Ми вчора почали Не працювати. паліться, не паліться. Яка різниця, коли ви почали? Іде запис, Артем. Ти хочеш, щоб я відразу то все врахував? Ні, я маю на увазі, щоб вдвох працювати саме в команді. Ну, типу. Дві окей. Почали працювати з API для фронтенду і трошки накидали там. На вентилятор. Ага. Ну, типу, тут Це головний Mentis файл. А всі не чують Артема, чи лише я? Я також не чую. Зараз я теж не чую. Може він заб'ютився? А подзвоніть йому хтось, бо він наче розповідає. А він вийшов, зараз перезайде я також. Аура демодня. Люди починають і зникають. Демонстрацію. Все до цього працює, а під час демо вимикають світло. Але я впевнений, то що йому якась, може, мишка перегрізла дріт, або кішечка якась лапкою там щось під цей во підлаштувала. А чого дані шарить там? У Артема там вкладка з деплоями є. Типу його аккаунт відкритися. А деплоймент куди? Ну, ми завели базу на. Ні, базу він завелив на якийсь інший хостинг і задеплоїв, наче на Heroku. Так. Артем купив собі Heroku? Та ні, там же ж безкоштовний. Поздравляю, 23-й рік там все платно. Ну, значить, це не Heroku, але я не знаю. Він казав, що наче Heroku. Ну, можливо, там щось є. Та ні, там наче закрило. Але це не точно. Але відсотків 99. О, Артем з'явився. А в мене відлетів інтернет. О, я сказав, що мишки то. То мишки. Пацючки. Так, що я там базу хотів показати. Угу. Так, а можете запис припинити мені? Пароль треба взяти. Окей, стоп. Ні, почекай. Це ти маєш зупинити сам себе. Окей, так. Зараз. Дозволяю вимкнути шерінг. Так, ось підключили віддалену базу безкоштовно. Як це безкоштовно? Дан каже, десь на Heroku чи що? Ні, саме базу на Elephant Secure.
Там можна безкоштовно базу розмістити. L1SQL? Це від Амазону щось чи ні? Ой. А, пароль все одно не видно, окей. Elephant. Угу. SQL. Так. Добре. Так, ось тут багато інших доступних баз. Зараз треба знайти ще нашу. А це типу сервіс генерує купу рандомних? Ну, це тупо, типу купа баз, і до них дають доступ, і ти там вже робиш, що хочеш. Mm-hmm. Ну, ми спочатку локально зробили, а потім зробили дамп і сюди залили. Тут така невеличка примітивна база з якимись зв'язками. Ну, можна не просто з якими, то коротко про них сказати. Ну, коротко, що у нас є ресторани. Ресторани зв'язані, ну, є категорії ресторанів, вони зв'язані з категоріями ресторанів. Є blue, да, страви є. Mm-hmm. Страви зв'язані з ресторанами та також з категоріями страв. Mm-hmm. Так, корзина, улюблена. Ну, користувач, користувача є корзина та улюблене. Mm-hmm. І ось улюблене, ось корзина. І це проміжкові таблиці для ось це. Проміжкова таблиця для корзини та страв. Ну, щоб зробити зв'язок багато до багатьох. Окей. Ну і також з улюбленим. Далі замовлення. Воно у нас зв'язано з користувачем та з типом оплати. Поки так. Окей. Ну і зі стравами також. Ну, ось така примітивна база. Потім, ну, зробили деплой цього всього, зв'язали з гітом. На Heroku вже нельзя робити безкоштовний. Там треба картку прив'язувати. Поняв, Дан. Поняв. Дан ще живе. Поняв. Ну, більше часу ми займалися підключенням бази даних. Ну, дивіться. Артем, в тебе завжди чомусь хромає представлення, тобто вміла готувати та не вміла подавати. Просто клікай по файлах, показувай код, Артем. Добре. Це головний модуль нашого API, роутер. Угу. Далі всі моделі. До речі, я не знав, що таке є. Такий пакет в NPM можна генерувати з бази. Воно автоматично генерує моделі. Дістаючи з бази. Тепер я знаю також, що є таке. Дуже зручно. Дуже незручно. Та ні. Ну, іноді зручно, коли людина не розуміє взагалі процесів розроблення програмного забезпечення. Я не кажу про тебе конкретно, я про себе кажу. Хто спочатку робить структуру бази даних в базі даних, а потім то все генерує в застосунку, якщо є ORM. Коли ти відразу в коді створюєш сутності, а потім вони автоматично генеруються в базі. Але прикол в чому, коли ви там об'єднуєте декілька баз або там щось вносите, іноді бувають такі ситуації, що не знаю, коли бувають такі ситуації, чесно. Ну, іноді можуть бути, що коли ти щось там в базі, простіше тобі додати, ніж... А, наприклад, коли вам потрібно інтегрувати з існуючою базою даних, так, якийсь інший веб-сервіс. Да? Тобто ти там можеш залізти в PostgreSQL, там створити ту таблицю в CLI-інтерфейсі або в PG-Admin, да, якимось чином. Ось, і з'явиться таблиця в базі, і з тої таблиці, або з набором таблиць, буде працювати інший веб-сервіс, наприклад, на Spring Boot, або там, не знаю, на ASP.NET Core, або на Django, там, неважливо, там, на Ruby on Rails, на будь-якому фреймворку. І ідея в чому? Він має, типу, база буде у вас якась загальна,
Так, ті таблиці будуть зв'язуватися з якимись даними, які є в вже існуючій частині бази даних, за яку, яка була згенерована автоматично ORM через Nest.js. Тоді цей кейс якби можливий, да, цей сценарій. І потім, коли той, наприклад, там ASP.NET Core або якийсь інший веб-сервіс працює з цією таблицею, то вам потрібно Nest.js, наприклад, також буде використовувати доступ до тієї таблиці, тоді згоден той пакет, типу, правильно виконує свою функціональність. Тобто він вже з таблиці відразу генерує там якусь модель, умовно кажучи. І тобі не потрібно буде якось в Nest.js налаштовувати генерацію з коду, з програмного коду в BD, да, генерацію моделі, так, щоб там, наприклад, не втратились дані, які вже існують в таблицях, що були замапані, що не були замапані, так? А були, ну, в яких дані, з якими працювали інші сервіси, веб-сервіси. Ну, ідея в тому, що от такий кейс я розумію, тоді так, потрібен. Але ти кажеш, що давайте ми не будемо використовувати ORM взагалі. Да, Артем? Ми не можемо її не використовувати. Тут справа в тому, що це швидше і зручніше, тому що спочатку була архітектура бази даних в DB-діаграм, я імпортував звідти в Postgre і звідти зробив моделі. Це а що таке DB-діаграм? Сервіс, який дозволяє робити архітектуру баз даних зручно. Ну, типу, промоделювати її. Цікава думка. Ну, я її не підтримую, тому що є Nest.js. Ні, я розумію, що DB-діаграм є. Я не проти. Я ж пам'ятаю. Приблизно. Ось. Згоден, що тут, можливо, зручніше, ніж в цих якихось програмних продуктах. Але, наприклад, чи можеш пояснити, чому, чим саме тобі не подобається Type ORM, наприклад? Ні, я не кажу, що мені не подобається. Саме в нашому випадку це було зручніше. Я не міг підконектити спочатку через модель свою, а потім згенерував і все вийшло. Ну, але це якийсь обхідний шлях, чесно кажучи. Ну, можливо, він можливий до використання, але він точно довший. Та ні. Ти один раз робиш модель, ну, архітектуру бази даних і потім імпортуєш. І воно відразу підтягує всі модельки. Ну, всі... так, з Postgre, а потім з Postgre через Nest сюди, і всі моделі є. До речі. Але тут зв'язків немає, ну, можливо, то треба було команду якось окремо прописувати. Ну, я хотів тобі ще натякнути, що тут мало б створюватись. А де в тебе сутності? А це не сутність? Це типу сутності, але немає декоратора entity. То замість нього декоратор table. То я й питаю, а чому? Гарне питання. Гарне питання, бо той плагін типу згенерував. Ні, ну, я завжди так моделі писав. Типу, я по прикладу не став, завжди писав моделі, так? З документації. Типу, тут вони так прописуються. Поздравляю, ми не писали жодного разу з документації. Бо ця документація Nest.js чи Type-R? Це SQLite. Ну, нічого страшного, що ми іншого ORM використаємо, та взагалі нічого. Ну, окей,
то тоді відповідь на моє питання, чому table замість entity, то каже Іван Сергійович, у нас SQLize. Виходить, що так? Виходить, що так. Поздравляю, мінус бали, тому що маєте використовувати type-rm. О, type-rm. О, тут entity. А, але гарне питання. Ну, можна повикористовувати і типу SQLize? І порівняти, наприклад, що там зручніше, чи швидше, чи однаково. Оце потрібно вам, як професійним типу розробникам, мати хоча б якийсь досвід, щоб пояснити. Просто ідея в чому. У вас будуть дуже багато, наприклад, майбутніх проєктів там якихось. І будуть там команди. І завжди буде халівар, на який ORM писати. Хтось каже, о, давайте type-ORM, як Іван Сергійович. Хтось буде казати, та ні, давайте SQLize. Хтось каже, буде, може, класніше у нас Prisma. Ось, і що тоді робити? А в Артема вже буде якийсь там сайт, веб-сайт, веб-сервіс для доставки. Ні, ну зараз... Я просто дивився, я таки не зрозумів різниці. Ну, можливо, з точки зору коду ні, а от, наприклад, з точки зору... продуктивності роботи на рівні бази даних, ото цікавіше. Бо рано чи пізно все скочується до того, щоб використовувати просто чистий SQL. Ну, але таке, окей, SQLize. Це що таке? Контролер. Контролер пошуку, ну, пошук поки реалізований. Просто по айдішнику. Окей. Типу, client і ось запит. Ну і для... В нас на сайті є там слайдер, і ось для нього, ну або не тільки для нього, повертається страви, там певна кількість страв. Контролер ось. Ну тут крут, праці не всі прописані, тільки get. Ось нам потрібна була певна кількість страв. І ось ми передаємо скільки страв, і потім сервіс нам повертає з бази. О. І тут виникає питання. Бачиш, є якийсь контролер. Ага, ну то скоріше питання до фронтенду буде. У тебе ж, типу, контролер є пост. Тобто можна буде додавати. Ну, є, ну так. Він не реалізований, але можна. Це не важко. А ви що, страви додавали вручну в базу? Ну, є генератор, ми згенерували, і потім просто, ну, типу, ось. Є такий генератор, приписуєш поля, і воно тобі потім певну кількість даних генерує, ти просто вставляєш цей файл в базу. Окей. Так, що ще у нас по контролерах? Які сутності? А, сутності ти показував на рівні баз даних? Так. Тут поки використовуються тільки страви. Окей, а дивись. А, на головній сторінці там є типу слайдер з бонусами, так? Да? Mm-hmm. І є ще дворядковий такий... Mm-hmm. То для того дворядкового щось є? Ну, я думаю, що можна використовувати той самий, тому що в нас зараз немає там зі знижкою нічого. Ну, але, типу, натякаєш, що потрібно десь імплементувати ті бонуси?
Бо насправді там всі три слайдери, да? Ну, типу, один здоровий, два маленькі, все внизу. Вони, по суті, будуть це ж страви. Тільки там у верхньому буде ще фільтр по бонусу. Може якесь поле додати бонус? Ну, чи так, бонус, так бонус один? З dishes окремий запит. Get, типу, find with discount. І потім... А що хотів спитати? З точки зору структури бази даних, там же ж має бути якісь політики цих бонусів, цих знижок. Тобто, якщо там від кількості замовлень це буде якось залежати людиною? Угу. Натякаю. Окей. Так. Артем зі своєю частиною завершив? Ну, типу, ну, там деплой зробив. Ну, то таке. Окей. Ну, деплой можна там похизуватись трошки. Це ну, рендер. Чимось хизувати. Але так прикольно. Єдине, що Артем не вміє користуватись постманом. Та що не вмію, вмію. А що ж ти мені показуєш запити в браузері? Ну так, це ж деплой вже. Ну, так і типу, що? Можна не в постмані, можна. Постман же ж не до локальної цього, не з локальним хостом може працювати з віддаленим. Ну так, але просто у нас тільки гет-запити, тому можна і через браузер, але окей, можна так. Прямо з цього IntelliJ ID, чи що це PHP? Так. Що таке connection refused в тебе? Okay. Це сервіс називається OnRender, да? Що, що, що? Де, куди ви деплоїте? OnRender.com? Так, чи render. Це render? Render. А що там по тарифних планах? Зараз. Ага. Нормально, стартапчик. До речі, хто вам заважає створити такий? А? То об'єднайте свої домашні локальні тачки в кластер і все. Буде у вас хмара. Web services, static sites, cron jobs, free bandwidth, 100 гігабайт. А що таке? Free build means. Це типу час, коли білдиться застосунок, да? На місяць. Да. Тобто, якщо там заливати, ну, білдити все локально, а заливати лише продакшн версію, то типу нормас. Єдине, що незручно, що не відразу з лайв базою працюєш. Але прикольно. Прикольно, прикольно. А CLI є до рендер? Command line інтерфейс якийсь? Це не те. А це треба гроші платити. А як ти заливав через Git? Просто прописував? Так. Окей. Прикольно. Ну, що на репозиторії підключено до гілки. І автоматично підтягує після кожного коміту. Так, а звідки в тебе там взявся JavaScript? У GitHub. Що це за 10,9%? А, ясно. Ну, добре. CoolMedia.ua? Що це за дом? CoolMill.ua? Ого. Ого. А де? Ви що, купили дом? Та ні, це я так написав, щоб було.
Чому? Тому що домени UA, вони взагалі, типу, мають бути зареєстрована торгівельна марка. Кумін. Марка реєструється щось там в районі 6-9 місяців. Може швидше, але за великі кошти. Типу, за баксів 600, наче. Ну, приблизно. Можливо, дорожче. Тож я і здивувався, ого, UA, звідки UA. Com.ua, easy. Так, Артем пояснював дуже багато всього. Давайте хтось інший з учасників команди. Дан? Чи там була твоя частина, Дан? Та там, типу, в мене взагалі. Типу, в принципі, те ж саме, що в Артема, там ще не дорого. Що значить те ж саме? Я ж маю... Щось там. Ну, там все, що він поки видає, тільки. Ну, покажи свій сьогодні. Для кого ти? Ну, то я ж його серч показував. А, у мене було Дішес, а в нього серч. Так що, Дан не може розшарити, показати. Ось, Іван Сергій, серч, він не працює. Але він є. Ну, він, типу, існує, але. Він поки ніяк нічого не робить. Такого. Що це за помилочки такі червоненькі? Це IntelliJ IDEA? Це лінтер. Я не знаю, чому що воно хоче, але все працює. Типу, поки що можна звернутися просто за антиштатів. Да. І дивись, Дан, відразу підказую, в тебе немає декораторів авторизації, аутентифікації. Ну, до гетів, може, там вони і паблік. Да? Щось я в Артема трошки пропустив також цю штуку. Бо він наче реалізовував ці юзгардики, ну, вірніше, AUS через Google. Ми розглядали в окремому відео там. А дивлюся вас, типу, я не звернув трошки увагу. Але Артем також потім покажеш, де ж там наша Google аутентифікація. Немає. Немає. То гарне питання. Наче ми її робили? Наче, щоб що? Щоб отримувати дані користувача? Або там щось використовувати для реєстрації профілю? Так. Так, а має бути доступ до, ну, крім гетів, можливо, get лише пабліки будуть, це якщо ви вирішите відкритий. Так, а насправді всі endpoint мають бути задекоровані гардами. Ну, або там що, чимось. Інтерсепторами. Ну, інтерсепторами ні. А гардами точно. Тобто, якщо немає токену з якоїсь причини, з фронта, і через POSM. А, о! Ми ж не використовуємо Postman, да, ніколи. Ми не вміємо відправляти JSON токени, GVT токени. Угу, хлопці. Тому рекомендую, Дан, вивчити Postman. Хоча тут інтелектуальний PHP. Вивчити Postman. Типу, він планує. Що його там вчити? Ну, але я, бачите, ви так сказали, що вивчити. Ти придираєшся до моїх термінів, да. Що його там вчити. Але, наприклад, от як ти тут да, проконтролюєш, що в тебе з твого ж бекенду прийшов GVT токен? Ні, то ясно, я то просто показав. У мене є послуги, типу, можна запустити. Але нащо, якщо тут є інтегрований вже інструмент для таких простеньких штучок? Що тут прикольніше? Що саме тут прикольніше? Ні, воно не прикольніше, воно просто вже типу, інтегроване і нічого не треба зайвого запускати. А переходити? Mm-hmm. А можна, ну, тут з чого, в чому прикол? Можна відразу написати тут 10 якихось запитів і запустити їх пачкою? Так. До речі, не знаю, можливо, і можна. Можна, можна. Ну так. Я просто поки... Тільки почав розбиратися з цими всіма штуками, з нодами та нестами. То таке.
І забув про найулюбленіший фреймворк Івана Сергійовича, який називається Spring Boot. Ти навіть пісню про нього склав. Де? Ну, це жорстко. Spring Boot – то окрема пісня. Ну, я натякаю на те, що там пісня має бути, лунати. Плести, текти. Плести і текти. Та пісня має. В нашому житті. Ось. Чому? Тому що у нас системне програмне забезпечення, ніхто не відміняв. То спочатку то маєте робити. Або виділіть якусь функціональність, яку туди прикольно було б додати, щоб там щось... Ну, типу, там треба плюс-мінус те саме, просто на спринг-буті зробив. Так. Або виністить ок. Але ж прикол в чому? Нагадую, в нас курсова робота. Ні, ну, то якщо... Nest.js у нас окрема дисципліна. І по тій дисципліні системно-програмне забезпечення ми вивчаємо Spring Boot. А тут з'явився окремий такий фреймворк, і такий, вау, ми будемо його більше вивчати. Та вивчайте, ніхто ж не питає, але ж є ще одна дисципліна. То ви якось збалансуйте час роботи над двома фреймворками одночасно, таким чином, щоб встигнути і те, і те. Я вже закриваю очі і кажу, робіть курсову замість лабораторних робіт, дублюючи функціональність веб-сервісу замовлення їжі, бо сутності у вас там овер багато. Тобто вам вистачить і на курсову, і на лабораторні, ну, типу. Проєкт серйозний, великий, але от гарне питання, чи писати два проєкти одночасно, однаково. Кожному свою частину. Це типу як їсти два пироги одночасно. Можна їсти? Можна. Що ти хотів сказати? Нічого, кажу, хтось любить їсти два пироги однакових, солодкі і з грибами. З грибами? Ну, це можливо і солений з грибами. Ось, а можна і три відразу їсти. Я, наприклад, зараз їм React, Spring Boot, Nest і Flutter. І ще можливо, ще я щось забув, що я зараз їм. І нормально. Чотири їм. А ви два і вмираєте. Вірніше, один і кажете, на друге не вистачить шлунка. Так ви ж не вивчаєте, ви ж їх викладаєте. Познай. А хто вам забороняє не вивчати, а застосовувати? Так що застосовувати, треба вивчити. Не факт. Не факт. Ну, хоча це як викладати і не вивчаючи, що можна? Можна. А так, типу, скачав, запустив, там щось налаштував. Але тут випливає ідея прикольного стартапу, який би дозволяв, наприклад, використовувати аналіз API якихось веб-сервісів і дозволяв їх поєднати. Тобто, умовно кажучи, ви скачали там на Flutter щось, да? Або скачали там на Django щось, або скачали там, виконали там деплоймент якісь скрипти, да, які там розгортають, запускають, все типу налаштовують. Потім просто сидите і поєднуєте потоки даних, наприклад. Ну, це я помріяв. Тепер можна і далі робити щось. Так, Дан показав свою частину, хто у нас ще зараз з проєкту. Оля. Ну, я не маю поки що показати. Є щось по фронтенду? У тебе є доступ до репозиторію фронтенду? Хвилинку. По фронтенду є, там Антон робив, але він зараз не може підключити. Антона нема. Є Олександра. Олександра фронтенд Team Lead. Коли вона там щось казала, що її батьки вбивають за те, що там щось. Не пам'ятаю, що. Але, типу, вона щось там накосячила. Ось. Тому, поки Оля готує, можливо, демку за Сашу, Антона і Дмитра, ну, вірніше, за себе хоча б. Тобто скачати репозиторій, відкрити в VS Code
і показати по файликах, що там є, то ми, можливо, заслухаємо Славу Матвієву. Слышно мене? Так, чутно. Сейчас, Дима, сразу включу. Оля, підготуйся. Так. У меня сейчас трабл вылез, я что не могу присвоить новое значение своим айтемам. Почему-то у меня пишешь number, хотя это string. Потому что number to string. Ну вот смотрите, я, получается, с базы данных тянул объект по personal, private key, кидаю туда user ID. По идее, мне возвращается объект с вот типом данных watchlist. Это моя модель. Тут есть user ID и есть items. Items — это string array, ну, массив стрингов. То есть, по идее, мне вот пришел объект, в котором есть два поля. Отсюда я вытягиваю items, то есть вот это массив стрингов. Закоментуй цей рядок и напиши після цей. В кінці 37-го рядка перейди на 38-й, напиши console log watch list. Угу. Ты подивись. Нужно тогда вызвать это. Сейчас. У меня эта функция еще нигде не вызывается. Так. Так куда закинь на какой-то endpoint и все. Да я сейчас просто закину еще один endpoint. Да можно сюда, если там той set watch list. Там, где ты передаешь цей эдишник, за яким ты шукаешь. Передавать ID-шник я буду на авторизации. Ладно, сейчас на логин закину просто. Так. Add item by ID. Я буду кидать сюда user ID и item. А, нет, это будет не на авторизации, это будет вообще другое. Это надо... Добре, сделай окремо просто. Швидше. Да, это я буду добавлять, когда я буду добавлять типа в любимые. Там мне нужно отдельный endpoint делать сейчас. Надо нового делать. Главное, чтобы эти endpoint не робив публічними на проді, а локально можна. Пост ед. Ой, там какой-то. Та я его. Название такое же скопирую. В качестве бади мне там надо передавать item и user ID, user ID, number, item, string. Это, наверное, сейчас интерфейс надо будет закинуть, если он не пропустит. А, не пропустил. Это объект, по идее, будет. Так. Мне что-то ему не нравится. Ладно. Меня слышно или у меня компьютер завис? Слышно. Так, тебе чутно. Да, у меня что-то компьютер плохо стало. Ладно. Сейчас, какой у меня endpoint?
Пишет, что неправильно передан аргумент find by key. Можно в TypeScript проверить, написать там console log typo. Сейчас. Ну, я передал ему в этом в баде number. Аргумент. У нас таких тоже были. Типу на number нарахує. Ладно. Пусть будет так, сейчас здесь консоль. Воно все равно передає типу якось стрингом. User ID. Здесь будет комментарий какой-то написать. Тільки загугли оператор type of чи якось інакше? Type of, там є таке. Type of, от. Type of user ID. Тільки воно нічого не виведе, значить, а може виведе. Зараз посмотримо, якщо воно дійде до туди. По ідеї, повинно вивести. А, зараз воно запускається. Item, вот, used, user ID passed as parameter. Он почему-то объектом передал. Ну, потому что это объект. Ну, ты же бачишь, что он объект. Там user ID, трошка user ID потребен. Вообще, там приходить объект сейчас. Я предиктирую параметры. Можно какое-то деструктурированное привластнение. Напиши фігурні дужки. Ні-ні-ні, там можна було зробити крутіше, да. І item, да. TypeScript. А ну спробуй зараз. А що здесь буде ошибка? В чому проблема? Item, item. А, сюди ж треба передавати об'єкт. Зараз треба інтерфейс написати. А до речі, прикол в чому? Ти впевнений, що в тебе декоратор body спрацює з двома аргументами, а не лише з першим? Так, треба один аргумент передати, зараз інтерфейс напишу для того. Сюди буде приходити user ID, типу number, і також item, типу string. Тепер я пишу, що сюди приходить якийсь об'єкт. Какой-то add item object типа add item вот так вот. Вот так должно работать. О, даже заредернил. Оно сработало. Так, где? Бач, пофіксили. Параметр 1, типа number, все отлично. Так, теперь надо вернуться и дописать эту функцию. Теперь я присваиваю вот новый watchlist. Почему типа number? В чем проблема? Если это будет string. Ладно, эту консоль можно убирать. Я вытаскиваю объект. С объекта я вытаскиваю. Ладно, сейчас, чтобы прям наглядно было. Watchlist просто. И это будет watchlist object.items. Надо его законсолить тоже. Может, там что не так? Да я. Може там ще звернутися до через квадратні дужки до властивості. Ну, може бути, кстати, да. Тут з масивами якісь у них нездорові отношення в Nest. Ну, можливо, не в Nest, а в TypeScript. Ну, React TypeScript теж використовує, там все нормально,
у меня тут уже не первый раз проблемы с массивами именно на NST. Так, сейчас. Что-то пришло. Watchlist items. Вот, пришел массив с стрингами. Все хорошо. То есть теперь мне нужно вот этот watchlist items присвоить новое значение. Оно будет там... мне нужно watchlist items.push. Мне нужно в этот массив добавить новый элемент. Потому что через push, по идее, должно работать. И передаю сюда item, который в теле запроса приходит. И вот тут появляется проблема. Number is not assignable to type string. Ну, есть, я скажу, що це не супер глобальна проблема, яку неможливо взагалі ніколи вирішити. Не, я понимаю, що вона як-то рішається. В любому ж должна бути проблема. Так, але почекай. Що повертає метод push? Новий масив. По ідеї, ні. Можливо, ні. Зараз будемо консолити. Почему он вернул? Он здесь число возвращает. Может, это количество элементов новых? Ну да, это... Почему он возвращает число? Так, JS, push, to array. Так просто привласний, та все, новый той items. Что, в яку ту коллекцию запихивал? А, да, вот тут даже пишешь output 4. А, теперь у меня просто будет... Мне нужно просто вернуть эту фигню. Сейчас. Ну, вроде, по идее, работает, но по-дебильному немножко. А в React что, не так? Наверное, так, просто забыл. Так, это можно удалять. Теперь новый watchlist. Watchlist object.items. А, это можно удалять, кстати. Watchlist object.items. Угу. Ну, он добавил. Сейчас что новое? Он не сохранил базу данных. Я думаю, что происходит, в чем он заменил. Там надо прописать сейф. А, не прописан сейф. В чем проблема тогда? Он просто заменяет последний элемент вместо того, чтобы добавлять новый. Так, вот запушил. Теперь await, save, все хорошо, return. В чем проблема? Так, еще раз. Ты додаешь, але воно
Чомусь. А що за дані в тебе в колекції чи в базі? По вот этому, через репозиторій. Там у меня просто ключ, ID-шник пользователя и значение сейчас. Так. Валют, за якими він буде спостерігати криптовалюту? Нет, нет. Там типа список валют, которые он будет добавлять в свой watchlist. Просто в массиве. ViewData URLs. Ну, watchlist – це ж якийсь список, за яким спостерігають, watchать. Ну да. Ну да. Вот. User ID. И, собственно, сам массив. Единое. Тут он закинул базу данных, сделал push. Единое, тут зауважено, что у тебя в items сберегается массив, но это таке. Колись, может, ты... А в чем проблема с массивом? Ну, типа, швидше будешь шукати по... окремій таблиці, в якої кожен айтем буде окремим... Мати свій айдішник. Ну, тоді треба буде робити связь many-to-many, ще проміжуточну таблицю. Ну, може бути. І прикол в чому? Тут потрібно тобі розуміти для свого ж розуміння, що швидше. Бо в тебе ж, типу, база буде рости, а ти будеш думати, о, чого в мене запити працюють по 10 секунд? То не тікаю. Чому? Тому що кожного разу ми повинні зайти в рядок, а потім з даними поля item, да, ще й виконати там ще якийсь пошук. А так відразу BD за тебе це все буде робити. Тобі навіть цикл не потрібно писати. Скоріше всього, ну, як ідея, да, це практично, якщо є якийсь магазин, або що таке, у тебе є якесь конкретне кількість айтемів, але в моєму випадку я буду там цих криптовалют щось десяток тисяч. І робити таблицю з цим. Тим паче, тут має бути відразу закос під хайлоад. Ну, у мене немає бази даних з усіма криптовалютами. Куди її брати, я теж не знаю. Та мені потрібно, виходить, йти в ту опіху, откуда я беру дані, іскати таблицю, в якій вони держать свої криптовалюти. Треба ще розуміти, що вона обновляється кожен день. Там не статическая таблица. Ну ладно, anyway, сейчас не это приоритетно. Ну, как идея, понятно. Ты давай, давай мы зрозумеем, чому в тебе не додається. А, можете... Чому воно оновлює лише останній чомусь? Можете, там не сохранил, что я сейчас Ctrl-S нажал. Можливо, вот такая логика. Что воно пушит? Що за прикол? А чого вони не додає? Ну, от у мене такий же вопрос. Ладно, читати заново. Ні, тут ми щось не так написали. Ану, натисни на логи. А, где? Логи. Логи в сервері. В консолі, в терміналі. Щоб знати, як це робити? Та вон же ж вони в тебе виводяться. Ні, мінгіве лівий оконечко. Да. Бачиш, тебе ж... А ну ще раз запит виконуй. Там аз-даз-даз напиши. Переципочка. Якщо ви проскролите вверх, подивитись, чи зберігає... От, previous data values, почему-то без цього об'єкта. Скоріше за все, воно просто не зберігає. Метод save. Щось не так з методом save? Ну, не з методом save, а в тебе там випадково не const десь. А може от так от, зараз. От так от. Коротше, є поняття mutable штук. Ні-ні-ні. Імутабельність. Ну, константи я здесь не использовал ніде, потому що це динамічне. Тоді в тебе... мутації здесь теж не нужны. Я просто добавляю об'єкт. Як оновити одне поле в таблиці на JS?
А ну, открывай Google, чат GPT. Сейчас, может, у меня уже есть где-то здесь сейф использованный, там похожая фигня была. User ban reason, DTO ban reason. User.save. Я же здесь, вот, я добавлял только ban reason. Хотя, ну, нет, здесь менялось два поля, и через сейф они оба сохранялись. Тут user token тоже присваивал, то есть одно поле менял. User.save тоже хорошо работало. Ладно, в чем проблема? А якщо копіювати цей масив-масив і масив привласнити? Повністю міняти в масив? Так, да, скоріш за все, там щось воно не змінюється. Ну, давайте попробуємо. Сейчас, так, надо создать какую-то просто переменную. Let, ой, let new watchlist. Это будет вот этот объект. И его нужно соединить с item. .push item. Не, это будет, он же число вернет. New watchlist push. В 44-м рядку. Да. Сейчас. New watchlist. Watchlist push. Вот так вот. Почекай. І тепер ми маємо ще ж привласнити. Угу. Watchlist.item все равно. Або, дивись, там прикол в чому. Можна через є якісь функції, які саме копіюють один масив в інший. Типу array.copy. Ну, то я можу вирішив, але... Так, попробуємо. Тоді там коректно міняються властивості, які є масивами на новий масив. Не watchlist пришел. Этот сейчас попробуем добавить. В базовом натуре, господи, весь? Нет, так, просто ладно. Писал. В чем проблема? И в базовом она сгорелась, да? Надо посмотреть. А и тут же у нас вызывают, возможно, трохи інші проблемы. Саме з Nest фреймворку. Чому? Тому що в тебе в моделі. Давай загуглимо Nest.js. От у мене теж watchlist я сохраняв. І тут я сохраняв повністю об'єкт. Не об'єкт, а масив. Ладно, давайте. Nest.js. Ні, так, watchlist такий сейф. Що ти за watchlist сейф? User watchlist, це от переміна. Я витягнув отсюда все данные по ключу и уже его сейвил, когда сделал, я здесь поменял поле items, поменял на другой массив и сделал сейв. Согласилась, да, и сейвится, а тут не, а что тут видоизменяется? Таня, чего? Сейчас полностью по аналогии, шаг за шагом. Первым шагом я его вытянул, вот этот объект, его можно уже убрать с консоли. Теперь я меняю поле items на какое-то свое поле, причем это у меня с DTO-шки тянется. Может тоже как-то сделать объект и с него тянуть items. Ты начнешь в watchlist, тогда там иди. Ладно, anyway. Виконай, давай загуглимо, копі array to Nest.js copy array to another array.
Ну, это немножко не то. Ну, подивимось. From one array into another. Що там друге посилання було deep clone. О, бачиш, source array map. Ну, можна через map, а можна через... Ще щось. Нижче по екрані. Это через ладаш. Ну, ладаш, кстати, подключен здесь. Можно через ладаш попробовать. А еще там варианты нужны. Через push, через push. JSON parse. А можно через spread оператор. Бачишь, там квадратные дырочки. Кстати, кстати, да. Типа такого. Так. Квадратные дужечки. User watch list items. Три точки. Вот так вот. Кома. Сюда добавлять новое значение item. Три крапочки. User watch list. А, вот так вот. А, тут еще что надо добавлять? Я не помню спред. Вроде ж так. Ну, або там три крапки, да. Еще три точки. А, ні, стоп, стоп. То воно буде додавати, а то буде апдейтити об'єкт. А, ну, давай так спробуємо. Так, тепер... Тут происходит сейф, ну, по идее, должно работать. Будемо відразу перевіряти в базі. Ні-ні-ні, тут прикол в тому, що тут у нас воно типу додається, а в базу не зберігається. Ну тут вот, сохранение есть, дальше оно ж идет. Ну окей. Ну, по идее, должно сохраняться, но что-то ему не нравится. Почему так, непонятно. О, через спред заработало. Короче, там... базу чекать. Я же говорю, у них нездоровые отношения с массивами максимально. Я когда с моделями игрался. Это же прикол в чем? Это TypeScript фич. И в JavaScript, скорее за все, така ж сама штука. Це оновлення властивості. Типу, ми коли читали зараз тюторіал, там бачив, було написано, ну, або якийсь з них, то там було копіювання масиву за посиланням. Ну, он, типу, він йде в посилки на пам'ять кожен. Можливо, ми якось не так щось модифікували, а сейвиться. Або при нашому там якомусь операторі зміні використовувалось посилання, і посилання, наприклад, не оновлювало чомусь джерело. Окей. Або посилання на джерело, і воно сейвилось. А спред оператор він наче розрулює цю проблемку. Так, що у нас там по часу? По часу. Так, залишилось до кінця пари-три хвилинки. Може, Оля нам щось покаже? Все дуже сильно печально, тому що... Відкрити VS код і в ньому... Я розумію, що відкрити VS код. І просто показати код. Задача складна. Ні. О, дуже складно. Ідеально. Так. Що в тебе за файли? Просто на них тицкай, та й все. Давайте зараз
спочатку. Я не запустила його, там то діло, що ай. Ну, окей, пиши npm install. Install? Да. Сдумал. С дома? Окей. Что пишем? А, потрібно ж дивись. Напиши dir командочку, яка демонструє тобі вміст папки. Бачу, в тебе ще там один є. Цей проєкт. Тоді напиши cd, hi і натисни tab. Щоб зайти в ту папку Hyperbots Project Main. Enter. Тепер напиши dir. Ага. О, тут вже схоже, що це твій проєкт. Тепер npm install. Все, ага, зараз скачаються бібліотечки. Бач, там з'явилась папка node modules. Я поняла вже. А ще Spring Boot, Оля, так? Бо React ми вивчаємо в SPZ, як другий фреймворк, одночасно для full-stack проєктів зі Spring Boot'ом та React. Ну, але для демки, може, поки для демонстрації прогресу достатньо і фронтенд частини. О, там є Tailwind, CSS, ого, щось прикольне, щось прикольне. Дивись, щоб зрозуміти, яку потрібно запустити команду, потрібно відкрити пакет JSON. Угу. Це не той, нижче. Я не казав package log JSON, я сказав package JSON. Да. І тут є атрибут скрипт. Трошки педалька заважає зуму. Так перетягни її вниз. Перетягнула. Скрипт. Ага, в тебе є старт. Окей, ти написала NMP, Оля. Почекай, де? NPM, а не NMP. Ти жах. Та я ж думаю, що я жах. Перемкнись, будь ласка, на код. Нам поки не цікаво дивитися, що там буде. Потім подивимось. Покажи, що в коді. Це Node Modules. SRC. Компоненти. Big Card. Що таке AI Outline Plus? Що за компоненти? Это да. 19-й рядок після Add Product Button.
Оля. Оля, тебе начутно. Ми втратили Олю. Чекайте. Не чутно, нормально. Тепер да. Тепер тебе так чутно. А, то ми іконку імпортуємо зверху. React icons, all files, AI, AI Outline Plus. Так, є футер, є. Можеш поклікати по файлах компонентів? Окей. Header. Push button. Відразу відчуваюся, що це робив Артем. Я вже бекенд роблю. Це не я. Чи може у мене флешбеки просто там всі ці речі? Ну, щось схоже таке, так. Да. Щось нагадує. Щось нагадує. Окей. А в Home CSS індекс, ага. Так, а що там відрендерилося в браузері? Угу. Окей. О, вогонь. Оля полізла в HTML, Артем, ти бачиш це? Ні, щось їй не подобається? Ні, ти не про то, я хотіла... То зверху, то трішки лівіше. Ну, сьогодні не роздумуюся. Як на мобайлі, чи що? Трішки лівіше треба вибрати вам. Стрілочку. Entrance. Лівіше. Лівіше, ти правіше дивишся. Лівіше. І ще лівіше. Ще. Прямо в кінець. І ще ні. Ні. І ще лівіше. Ось тут так. Ось лівіше. І ще лівіше. Ось тут так. Ага. Ну от. Це типу як воно на мобайлі виглядає? Ладно. А фігму відкрий. Фігму? Чекайте. О, Олександра вижила після чайника. Тепер виженуть мене з дому. Я тебе готова приютити. Що-що? Я знаю, що готова приютити. Ні, ми не відпустимо. Ти чого? Я її звичайно... А як то кажуть, Оля, як тобі пояснити то? Непонятно. Непонятно. Таки я кажу непонятно. Ні, правіше там хомпейдж. О, бачите, там слайдер має, типу, виходити трошки. Ні, лівіше. Там хомпейдж. Це каталог. Бачите, у вас слайдер. Обидва слайдери мають трохи виходити за межі екрана, щоб у користувача було відчуття, що потрібно свайпнути. Або ні. Або тут гарне питання. Чи буде скролінг вниз, а той слайдер вліво-вправо, чорненький. Так, ну окей, я зрозумів. Олександра, ти хочеш щось додати по проєкту? Оля вже запустила навіть його.
Оліного проєкту. Я не хочу вас запис, я з того не хочу крінжувати потім в старості. Чим раніше ти перейдеш цей бар'єр шляху, тим краще. Той шляху, страху. Ну, в мене там ще не зовсім те, що треба. Так, Оля злила той проєкт собі, планувала, і вона його відкрила. То, може, там ти скажеш, Олі, що там за слайдер якийсь відкритий? Так, то не мій проєкт. А, не твій. Тоді відкривай, розшарю десктоп, показуй свій. Просто покажи код. Почекайте, я свій код закрив. Благополучно вже. Зараз. Запис іде, ми не крінжуємо. Не крінжуйте. Крінжанули Євсюков, Жигарьов, Дмитришенко, Воленко і Чубик. Оце крінжанули. А всі інші взагалі мега крінж. Крінж по дефолту. Та ми віримо, що він гарненький. Та він не гарненький, от воно міняється. Це все. Так, що вам відкривати? Тут є карусель. Тут ці фоток формат. Це ця каруселька. Але мене не вийшло зробити, щоб вона по клікам переходила, бо я трошки щось там наплутав. Що значить переходити по клікам? Ну, щоб людина свайпала, воно в мене зараз автоматично крутиться. То в конфігурації, де ти створюєш компонент? О, бачите, тебе компонент карусель. Бачите, туди передаєш items. Якщо ти відкриєш... Ну, да. А відкрий карусель файлик, компонент карусель. Ось, почекаємо. В тебе вона з нуля написана, карусель. Ну, бачиш, там слайд інтервал 5000. Ось, це дефолтний параметр. То потрібно виділити цю зміну з слайд інтервал, Ctrl-Z. Клікни виділити. О, бач, воно підсвічується відразу, де воно використовується. Uh-huh. По-перше, в хуці Use Effect. По-друге, нижче там десь є. Два тільки. Uh-huh. Use Effect. Interval set interval. Handle next. Ой, тут є параметр, який автослайд. Що за автослайд? Він, ну, типу, що воно автоматично перегортається. Ну, так, а де визначається, ну, клікни на автослайд? Ну, тобто, ну, це означає, що воно, типу, каруселі не зупиняється. А проблема у тебе в чому, повтори? А проблема в тому, що воно... Воно не зупиняється. Проблема в тому, що вона само по собі крутиться. Я не ну, типу, я ще не знаю, там по фігмі воно ж має людина сама. Зараз зупинитися і подумати, що ти казала за проблему, що ти тицькаєш за зміни. Ні, ви неправильно мене зрозуміли, напевно. Це ти неправильно розумієш сама себе. Я ще кажу. Жах. Жах. Ну, ладно, це було вночі, то можливо, я себе не до кінця зрозуміла. Тобто в тебе є зміна, яка є відповідальною за режим прокручення автослайдингу. Якщо ти тут напишеш false, дефолтне значення, в 14-му рядку, то вона в тебе не буде автоматично свайпатись. Ну, я не впевнена. Що не впевнена? Тебе одне єдине місце, де вона там щось чомусь привласнюється.
Я не пам'ятаю, аутослайд це малось як. Ну ладно. Я гадала, я роблю трошки по-інакше. Викладаєш з англійською, типу, автоматичний слайдинг. Ну, та я розумію, як воно перекладає. Єдине, що я, наприклад, не розумію, звідки той компонент. Тут є якась логіка, це якась бібліотека, чи ні? Ні. Тут бібліотека. Десь я допишу. Ні, почекай, там ще був. Де метод handle next? Воно handle next. Set active index воно встановлює. Ага, і бере той items. Угу. Uh-huh. І потім. Item, index, key index, active index. Ого, прикольно. А ще компонент в тебе є ці carousel item. Можеш його відкрити? А, він це клас вище. Угу. Там просто JSX. Відразу. В четвертому рядку, бачиш, тебе є клас, типу клас, функція. Функціональний компонент. Кресаляєте. І там рендериться, стайли задаються, і кнопочка. Кресаляєте батон. Да, але прикол в чому. Тобі потрібно буде переписати цей клас, тому що в Олі. Оля, можеш розширити десктоп? Там інший слайдер. Тобто ідея в чому? Вам потрібно буде, щоб об'єднувати ці інтерфейси? Ну так. Я не пам'ятаю, в Артема, там в нього просто картки? В Артема, Воля. Воля Артема. В Артемолі. В Артемолі цей, там просто наші картки, а тут, бачите, є вже... Мені не подобається. Оля Артема, поняв. Оля Тьома. То... Потрібно буде об'єднати ті дві логіки, і в Артема вже є, типу, дизайн карток, і картка, то є, буде ваш карусель-айтем. Добре. Але, наприклад, коли ти заходиш в застосунок і там щось не знаєш, куди свайпати, а воно само свайпається, прикольно ж. Ну, мені здається, краще, якщо воно і само буде свайпатись, і по бажанню людини. Це взагалі буде пісня. Ну, я натякаю, що прикольніші сайти з якоюсь анімацією. Можливо, нехай бонуси свайпаються, а там знизу категорії або страви, хай людина сама шукає. Ну так, тільки ця верхня картинка свайпається. Чорний бургер, да. От, а все інше, щоб не свайпалось, бо люди вже самі там зрозуміють, що треба. А у всіх відразу мелодія чорний бургер? Ні. Чорний бургер, добре. Типу. В цілому буде добре. Бонуси будуть свайпатись. Ну, це свайпається і само по собі, і типу, як людина забажає. Бо мене дуже бісить на сайтах, коли ти заходиш, там свайпається, ти хочеш щось конкретне почитати, дочитати, а воно тебе не слухає. А мене бісить, що код розробників не слухається розробників. І таке буває. І таке буває. Вони не знають там, де true на false поміняти. І їх потім щось бісить на сайтах. Які вони ж і розробляють. Я провірю вашу теорію. Я жартую. Так чи ні? Так, окей. Розглянули. У нас з'явилися нові учасники, наче ні. Окей, гарна демо. Є прогрес, звичайно, дуже маленький, але я думаю, що ближче до середини семестру він має збільшитись, якщо ви хочете отримати високі оцінки.